15 років за ґратами проведе чоловік, який перерізав горло своїй знайомій. У Рівному патрульний поліцейський наїхав на неповнолітню дитину та ножове поранення у школі. На Дубенщині 11-річний хлопчик порізав свого однокласника. Це чергова частина. Я Ірина Жуковська. І далі ви дізнаєтесь про таке. Понад 3 гектари сухої трави. На території Рівненщини зростає кількість паліїв, які попри заборони продовжують спалювати суху траву. Суд за похоронний вінок. У Рівному розглянули справу проти активного жителя Костополя Олександра Лади. 12 років без вироку. У Рівному підозрювані у жорстокому вбивстві жінки затягують суди. Від отриманих у ДТП травм загинув житель Сарненського району. Автопригода трапилась у суботу близько 22-ї на вулиці Князя Володимира у селі Томашгород. Слідчий на місці події встановив, що 29-річний кермувальник квадроцикла «Хонда», місцевий житель, не впорався з керуванням та врізався в бетонну електроопору. Попри вжиті медиками на місці події реанімаційні заходи, врятувати його життя не вдалося. Відомо, що транспортний засіб належав загиблому та не був зареєстрований у встановленому законодавством порядку. Водій був без мотошолома. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчий управління розпочав досудове розслідування. ДТП з потерпілими. У понеділок неподалік Радивилова, що на Дубенщині, трапилася автопригода. Водій автомобіля «Рено Лагуна» не впорався із керуванням, а відтак злетів у кювет, де й врізався у дерево. Потерпілих із авто деблокували рятувальники. Опісля двох осіб, які перебували у салоні, госпіталізували. Правоохоронці встановлюють усі обставини ДТП. Унаслідок автопригоди до лікарні доставили двох осіб, які перебували у салоні. У 47-річного жителя села Крупець діагностували закриту черепно-мозкову травму, а у 57-річного односельчанина – політравму. Обох потерпілих із понівеченого авто деблокували рятувальники. Обставини ДТП, а також хто саме перебував за кермом автомобіля, встановлюють поліцейські у рамках кримінального провадження, розпочатого за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. На Дубенщині жінка стала жертвою шахраїв. Про те, що можна отримати соціальну державну допомогу, вона дізналася із соцмереж. Про це повідомляють у поліції Рівненщини. Відомо, що 34-річна жінка перейшла за посиланням, коли побачила в одній із соціальних мереж допис з інформацією про державну виплату. Відтак вказала всі необхідні дані банківської картки, зокрема пін-код. Згодом виявилось, що це фішингова платформа, де липові сайти відрізняються від справжніх кількома символами. Таким чином зловмисники отримали доступ до рахунку потерпілої та викрали з нього 5100 гривень. За цим фактом слідчі Дубенського районного відділу поліції розпочали досудове розслідування за частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України. Правоохоронці наголошують, для отримання інформації про виплату будь-якої матеріальної допомоги від держави користуйтеся офіційними джерелами – сайтом Мінсоцполітики або додатком «Дія». Понад 3 гектари сухої трави впродовж доби було спалено на території Рівненщини. А все тому, що з настанням тепла зростає кількість паліїв, які попри заборону продовжують спалювати суху траву на відкритих місцевостях. Фахівці кажуть, такі дії порушників не лише шкодять довкіллю, але й можуть призвести до масштабної пожежі із плачевними наслідками. Більше про наслідки та про які покарання чекають на тих, хто ігноруватиме закони, розкаже наша Софія Капінос. 12 пожеж на відкритих територіях. Таку кількість займань ліквідували рятувальники впродовж минулої доби на Рівненщині. Пожежники кажуть, у 90% випадків причиною займання є діяльність людей. З настанням весни частішають випадки займання сухої трави на відкритих місцевостях. Фахівці кажуть, здебільшого причиною таких пожеж стає необачність людей або ж навмисне паління сухостою. Так, зокрема, масштабне загорання трапилося цими вихідними у полі поблизу вулиці Кулика та Гудачика. Винуватців інциденту знайти не вдалося. Втім, за словами свідків, справжньою причиною цього стали дитячі забавки. Наші знайомі з школи
ну, незнайомі. Вони прийшли сюди робити шашлик, але щось пішло не так, і їхній шашлик, в кавичках, перекинувся на поле. Вони хотіли втікти з поля, вони не робили нічого, щоб загасити. Із-за сильного вітру і сухої трави перекинулося все сильніше і сильніше. Неподалік були ще мої знайомі. Вони прийшли сюди швидко все гасити, але сильно не вийшло, тому що дуже вогонь швидко розходився. Найбільше хлопці переймаються, що пожежа завдала шкоди місцевим рослинам та тваринам. До слова, останніх тут кажуть чимало. Ну, поле воно гарне, воно має бути. Тут тваринки, тут багато зайців. Також лисиці є, які тут живуть. Кроти, і їх всіх трохи підсмажило. Інформацію про те, що такі пожежі можуть шкодити довкіллю, підтверджують і в управлінні біоресурсів Держекоінспекції Поліського округу. За словами його начальника Сергія Пашковського, на тій території, де відбулася пожежа, фактично все живе знищено. Випалюється і палюється коріння багаторічних трав, випалюються паростки дерев, насіння, знищуються комахи, мікроорганізми та дрібні тварини, які живуть та існують в верхньому родючому шарі ґрунту. Крім того, завдається шкода повітрю, атмосферному, також воді та ґрунту. В атмосферу виділяється дуже велика кількість в результаті цих пожеж чадного газу, пилу та інших сполук, канцерогенних сполук. Сергій Пашковський додає, лише за минулий рік зафіксували півсотні випадків підпалу сухостою. Інспекторами Державної екологічної інспекції Поліського округу на території Рівненської області було зафіксовано та складено 55 адміністративних протоколів щодо порушення правил пожежної безпеки та, зокрема, і випалювання сухої рослинності. На даних паліїв було накладено штрафні санкції більше 104 тисячі гривень, які на даний час уже сплачені. А у головному управлінні ДСНС у Рівненській області вкотре наголошують, за самовільне випалювання сухої трави, опалого листя або ж ділянок із рослинністю порушники будуть покарані. Такі дії є порушенням законодавства і тягнуть за собою відповідальність у вигляді штрафу. Згідно з чинним законодавством, сума штрафу за порушення статті 77-1 КУпАП, а саме самовільне випалювання рослинності або її залишків, становить від 3060 гривень до 6120 гривень. Пам'ятайте, навіть невелике загоряння при сухій та вітряній погоді може стати причиною масштабної пожежі. Недитяча сутичка. У навчальному закладі шестикласник під час сварки поранив ножем свого однокласника. Хлопчика госпіталізували та прооперували. Виявилось, потерпілий заступився за свого друга та отримав ніж у живіт. Ми поспілкувалися з правоохоронцями, медиками та керівництвом навчального закладу. Деталі цієї кривавої сутички дивіться далі. Вступився за друга та отримав ножове поранення. 12 березня у ліцеї на Дубенщині трапився жахливий випадок. Під час перерви троє шестикласників грались у кабінеті, як в момент у них виник конфлікт. Один із хлопчиків вступився за свого друга. Інший дістав ніж та завдав порізу ним в область живота 11-річній дитині. Один з хлопців заступився за свого товариша, однокласника, і притиснув іншого до стіни. Той свою чергу з кишені куртки хотів витягти, щоб захиститися щось із предметів. Казав, що в нього там і ручка знаходилася, і натрапив на маленького ножика, якого придбав в місцевому магазині. І даним ножем наніс в живіт удар. Хлопчик спершу нікому не зізнався, що трапилось. Втім, за кілька хвилин він поділився про це із другом, і той відвів його до шкільної медсестри, яка у свою чергу повідомила директорку школи. Дізналися вже майже через годину, коли інший однокласник завів його до медичної сестри в кабінет. Він там сказав, що він просто сам по собі поранився. Медсестра телефоном мені про це повідомила, я пішла до неї відразу, щоб з'ясувати, що сталося. Я відразу потелефонувала батькам, ось мама, ну, ця опікун з чоловіком прийшли, то він і їм не признався, він дуже боявся, щоб його товариша за це не сварили, бо вони товаришували. Згодом хлопчика госпіталізували у Дубенську
клініку ЦМЛ, де його прооперували. Як розповідає лікар-хірург Юрій Кайда, дитині пощастило, адже ножове поранення не було проникаюче та не зачепило важливі органи. Травму дитина отримала в школі під час суперечки. Була обстежена на етапах приймального відділення, госпіталізована в хірургічне відділення. Стан дитини при госпіталізації був середньої ступені тяжкості. Дитина була прооперована, виконана ревізію ранньового каналу, виставлений післяопераційний діагноз – ножове непроникаюче поранення передньої черевної стінки. Якби удар ножем був сильніше, то були б негативні наслідки. Як розповіли у Дубинській ЦМЛ, нині пораненому хлопчику нічого не загрожує, він у стабільному стані. Спілкуватися з нами мама потерпілого відмовилась. Рідні хлопчика, який завдав поранення другу, також були небагатослівні. З сином так, розмовляли, помирилися, ну діти посварилися, сталася така ситуація. Я навіть не знаю. З тим ножом дурацьким також. Відомо, що після інциденту з батьками шестикласників поспілкувався заступник начальника служби у справах дітей. Сім'я характеризується позитивно. В поле зору по питань порушення законодавства в сфері охорони дитинства жодного разу не потрапляла. Перебуваємо на постійному контролі, постійному спілкуванні. Ніяких серйозних проблем в питанні виховання дітей там не було. Що ж до хлопчика, який поранив свого однокласника, зауважень також ніколи не було. Більше того, зі слів вчителів та соцслужби, діти товаришували та ніколи не конфліктували. Сім'ї характеризуються нормально, діти так само, це як діти, притаманно їхньому віку, вони між собою сваряться і дружать. Тобто це звичайні нормальні однокласники, які поводилися постійно нормально. Між ними конфліктів не було ніяких. Нині справою займаються правоохоронці. Як розповідає начальниця сектору ювенальної превенції Дубинського РВП Юлія Пасічник, на даний час вирішується питання про притягнення батьків дитини, яка завдала поранення своєму другу, до адміністративної відповідальності. Відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань не вносилися. На даний час вирішується питання про притягнення батьків до адміністративної відповідальності за неналежне виконання своїх обов'язків. За дане адміністративне правопорушення передбачено або попередження, або штраф у вигляді від 850 до 1700 гривень. Відомо, що тепер служба у справах дітей збирається взяти на облік сім'ю хлопчика, який поранив свого однокласника. Ну, звичайно, ми будемо спілкуватися з сім'єю хлопчика, який наніс пошкодження, і будемо розглядати, діяти так, як прийшла поліція, нам офіційне повідомлення, думаю, воно вже сьогодні до обіду буде, і як по закону, відносно, як це буде кваліфікація поліції, будемо вчиняти дії, брати, звичайно, на облік, це однозначно. І там просто є нюанси в законодавстві, залежно від цього, як це буде кваліфікуватися. Для того, аби не допустити подібних випадків, правоохоронці одразу провели бесіду із школярами, вчителями та батьками. Дійсно, так проводили профілактичну бесіду з однокласниками фігурантів даної справи. Так само наголошували їм на необхідність недопущення вчинення таких подібних ситуацій, що не можна вирішувати такі дані проблеми такими методами, власне, також наголосили на предметах, які заборонено носити до школи, колючі, ріжучі предмети, також вогненебезпечні. Що ж до дітей, хлопчики одразу помирились та не тримають зла один на одного. Зі слів вчителів, діти розкаюються та воліють забути про цей інцидент. На Рівненщині нацгвардієць на смерть збив працівника філії РАЕС. Автопригода сталася 13 березня. Відомо, що чоловік по пішохідному переходу перетинав дорогу до будівлі станції очищення додаткової води. У цей момент на нього наїхав військовослужбовець. Отримані внаслідок наїзду травми виявились несумісними із життям. За попередньою інформацією, 13 березня 2024 року близько 8:30 ранку у місті Вараш Рівненської області 21-річний військовий, перебуваючи за кермом власного авто, здійснив наїзд на пішохода. 42-річний чоловік саме перетинав проїжджу частину по пішохідному переходу. Потерпілий загинув на місці події. За результатами розслідування встановлено, що водій був за кермом тверезим. Також він не залишив місце ДТП та дочекався приїзду медиків і правоохоронців.
ДТП за участі патрульного поліцейського та дитини. 12 березня близько 20-ї години у Рівному на перехресті вулиць Василя Червонія князя Романа трапилась моторошна автопригода. Винуватцем є працівник патрульної поліції, який перебував поза службою. Той на власному автомобілі Audi збив дівчинку, яка переходила дорогу на зелений сигнал світлофора. Нині дитина знаходиться у лікарні. У неї діагностували переломи обох ніг. Наша Ангеліна Бурак поспілкувалася з мамою потерпілої і розповість деталі цієї автопригоди. Вона мені сама зателефонувала і сказала: «Мама, підійди на пішохідний перехід». Що таке? Мене збила машина, я не чувствую ніг. Оце все, що вона мені сказала. Такий шокуючий дзвінок від своєї дитини Івана Ліщук отримала увечері 12 березня. Її 13-річну доньку збили на пішохідному переході, коли та перетинала дорогу на зелений сигнал світлофора. Десь біля без 28 було годин вечора. Дитина переходила дорогу, може, трошки підбігла. Вона побачила, вона подивилася машини, вона не бачила, як вона мені розказує. Коли вона вже її побачила, вона якби і назад хотіла, але вже вона цього не пам'ятає. Дитина хотіла встати. Каже, я встаю, ноги в мене провалюються, я не можу. Машина поїхала далі. Унаслідок цього інциденту дівчинка отримала переломи одразу обох ніг. З місця ДТП її доставили у травматологічне відділення обласної дитячої лікарні. Там дівчинка перебуває уже третій день. За цей час встигла пережити одну операцію. Та, за словами медиків, основне лікування ще попереду. Тож щонайменше півтора місяці вона проведе у ліжку. В ургентному порядку їй була проведена закрита репозиція перелому лівої гомілки і, враховуючи наявність великого зміщення в правій гомілці, було накладено систему скелетного витягу як підготовчим етапом до послідуючої стабілізації даного перелому. От сьогодні якраз ми робимо їй контрольний знімочок і вже визначимося подальший метод лікування, але їй буде показано проведення оперативного лікування з фіксацією перелому інтрамедулярними титановими стрижнями. Відомо, що наїзд на неповнолітню здійснив патрульний поліцейський. Він був поза службою та кермував власним автомобілем. За словами мами потерпілої, після наїзду на дівчинку він поїхав із місця ДТП. Він не повернувся. Ну, люди бачили, які там пробули годину після цього, і ніхто не повертався. У свою чергу в патрульній поліції кажуть, після того, як особу водія було встановлено, він все ж прибув назад на місце автопригоди. Через систему «Безпечне місто» ми встановили транспортний засіб, встановили номерні знаки, встановили водія, встановили, що це наш поліцейський. Ми ж викликали його на місце події, він прибув на місце події, брав участь в слідчих діях, в огляді місця події, складанні схеми дорожньо-транспортної пригоди. Важливо зазначити, що ще в ході огляду місця події через свого адвоката він уже намагався зв'язатися з родичами потерпілої, щоб запропонувати свою допомогу в компенсації шкоди, яка завдана здоров'ю. Андрій Ліснічук додає, нині патрульного відсторонили від виконання обов'язків, а за фактом цієї події в управлінні патрульної поліції було призначене службове розслідування. Наразі воно ще триває. Разом із тим, досудове розслідування за фактом цієї події було розпочато і працівниками ДБР. Водій спершу покинув місце аварії, адже, за його словами, не відчув моменту зіткнення. В процесі проведення першочергових слідчих дій його особу було встановлено і він добровільно повернувся. За результатами розслідування встановлено, що патрульний був тверезим. Наразі тривають інші необхідні слідчі дії, вивчаються відео з камер спостереження та призначено ряд експертиз. Попередня кваліфікація правопорушення. Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Це частина перша статті 286 Кримінального кодексу України. Мама потерпілої сподівається, що це розслідування буде справедливим та доведеним до логічного завершення. А керманич транспортного засобу, через якого її донька отримала переломи обох ніг, понесе заслужене покарання. 12 років за ґратами проведе чоловік, який перерізав горло своїй знайомій.
Відомо, що у травні 2020 року рівнянка запросила в гості свого знайомого під час застілля в квартирі однієї із багатоповерхівок на вулиці Волинської дивізії в обласному центрі. Між ними виник конфлікт, у ході якого чоловік схопив ножа і наніс потерпілій не менше 3 різаних поранень шиї, таким чином перерізавши їй горло. Від отриманих травм 38-річна рівнянка померла на місці події. Обвинувачений, аби уникнути відповідальності, спершу повідомив своїм рідним, що знайшов знайому з перерізаним горлом, а вже його рідні подзвонили до поліції. Проте слідством зібрано достатню кількість доказів, які підтверджують вчинення злочину саме цим чоловіком. Водночас 29-річний зловмисник навіть у ході судового розгляду своєї вини не визнав, мотивуючи тим, що нічого не пам'ятає. Суд над активістом. У Рівному розглянули справу проти активного жителя Костополя Олександра Лади. Його звинувачують у порушенні громадського спокою. Все тому, що чоловік приніс під стіни Костопільського районного суду траурний вінок. Працівники адмінбудівлі викликали поліцію, де й зайнялися чоловіком. Справа тягнулася протягом кількох місяців і вже є рішення. Чи визнали чоловіка винним у матеріалі далі. Суд над активістом. У Рівненському районному суді розглянули справу щодо дрібного хуліганства. Костопільчанина Олександра Ладу звинувачують у порушенні громадського спокою. Нагадаємо, він приніс похоронний вінок під стіни Костопільського районного суду і примотав його до колони. Як пояснив чоловік, це своєрідний протест, адже цей суд закрив справу проти ВО міського голови Костополя Давида Дідуха. На нього було складено 28 протоколів щодо ймовірних корупційних дій. Вінком пояснює Лада, він намагався донести суспільству, що справу не закрили, а похоронили. Даний так званий вінок, він не відноситься до суду, чи до працівників суду, чи до секретарів, чи будь-кого. Це було виключно тому, що було закрито 28 протоколів про пораження щодо корупції Дідуха Давида Олександровича. Це був в Україні рекорд по врученню щодо корупційних складових. Суд встановлював, чи порушував Олександр Лада своїм вчинком громадський спокій. Дослідили відео із камер спостереження. Видно, що активіст без будь-якого спротиву причепив вінок до колони. Опісля спокійно пішов. Побачивши такий подарунок, працівники суду викликали поліцію. У своїх поясненнях служителі Феміди вказали, що в результаті дії Лади ОМ в цей час було порушено порядок роботи Костопільського районного суду Рівненської області. Працівники суду були налякані та перебували в пригніченому стані. Після того, як костопільчанин залишив вінок біля суду, працівникам поліції знадобилося 19 днів, аби скласти протокол. Більше того, у процесі цієї роботи Олександр Лада зафіксував, як люди, які приїхали із поліцейським, сходили в туалет на територію до його сусідів. Даний працівник поліції приїхав на мою будову із двома невстановленими поки особами, і вони вчинили відеокамери хуліганські дії, де випорожнилися моїх сусідів. Олександр написав заяву у поліцію, аби двох людей притягнули до відповідальності за дрібне хуліганство, але руху толком нема. З даним працівником поліції була проведена доволі смішна, як то кажуть, попередження, а ті дві особи, які там вчиняли хуліганські дії, випорожнення, їх по сьогоднішній день так і не встановили. Що цікаво, що приїжджали з працівником поліції. На 19-й день після інциденту із вінком активіст спілкувався із поліцейським. Є відео із бодікамер. Його дослідили у суді. Протокол у присутності активіста складено не було. Десь понятник і без цього у вас повідомлено, що це протокол. Ви можете його оскаржити тільки в суді. Тобто ви мені не надасте ніяких? Я вас познайомлю, тільки хоч цього... Ну, я вважаю на відеофіксацію знайомитися. Ну, що завтра зазвонимося, ви знаєте, бо номер телефону. У підсумку протокол склали без активіста. Він вважає, що так порушили його права. Акцентував на цьому і захисник. Також адвокат просив, аби справу закрили, адже громадського спокою порушено не було. Кожен має право на свободу вираження поглядів. І саме ці погляди свої виразив безпосередньо таким чином Лада, оскільки він не погоджувався з таким рішенням, як я вже зазначав, коли суд закрив справу за 28 протоколом про корупційне діяння. Ніякої образи відносно нікого не було сказано і нічого негативного було не написано.
Суддя Олександр Штогун визнав активіста винним у вчиненні адміністративного правопорушення, втім звільнив його від відповідальності, обмежився усним зауваженням. Тобто обійшлося без штрафу, примусових робіт та тримання під вартою. Олександр Лада подаватиме апеляцію. Себе винним не визнає. Каже, не хоче тішити нічиє самолюбство. Мета була більше перегнути суспільний інтерес громади. А судді, відповідно, реагували чомусь по-іншому. Наче такі, як комусь персонально це мав принести. Олександр Лада додає, якщо програє суди в Україні, то спробує щастя у європейських інституціях. У приклад, наводить історію українки Галини Швидкої. Жінка ще у 2011 році обрізала стрічку дзвінка до пам'ятника Шевченку, яку приніс тодішній президент. Пенсіонерка зрізала прізвище Януковича. За це відсиділа 10 діб у СІЗО. Через 3 роки, у 2014-му, Європейський суд з прав людини визнав це порушенням і постановив виплатити пенсіонерці із державного бюджету України 5 тисяч євро за моральну шкоду. Як буде у цій історії, дізнаємося згодом. Звільнили з-під варти. Апеляційний суд Рівненської області змінив запобіжний захід для районного екс-воєнкома Віталія Козачука. Він попався на тому, що знімав на відео, як обласний уже екс-воєнком Сергій Луцюк бив підлеглого битою. Під час затримання слідчі ДБР знайшли у Козачука 8 пакетів із амфетаміном загальною вагою 11 грамів та знаряддя для вживання наркотичних речовин. Під час попередніх апеляцій Козачук скаржився на погіршення стану здоров'я. Чергове його прохання вийти з-під варти суд задовільнив частково. Чоловіка обрали запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту та повідомили про його обов'язки. Не відлучатися з населеного пункту, в якому проживає, без дозволу суду. Повідомляти суд, прибувати до суду за першою вимогою. Повідомляти суд про місце свого місця проживання та роботи. Утримуватися від спілкування з потерпілими та свідками кримінального провадження, а також не утримуватися від спілкування з працівниками Рівненського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, як безпосередньо, так і через третіх осіб. Здати на зберігання до відповідних органів свій паспорт, паспорти, які дають дозвіл, право на виїзд за кордон. Носити електронний засіб контролю. Попри зміну запобіжного заходу, Віталій Козачук залишається підозрюваним. Його судять за обвинуваченням у пособництві до застосування насильства щодо підлеглого, незаконному придбанні та зберіганні психотропних речовин у великих розмірах та схилянні до вживання психотропних речовин. Йому загрожує до 12 років позбавлення волі. У Рівному підозрювані у жорстокому вбивстві жінки 12 років затягують суди. Змінюють адвокатів, скаржаться на погане самопочуття або вимагають перекладача, бо нібито не розуміють української. Нагадаємо, у помешкання родини Римчуків на вулиці Залізничній у серпні 2012 року проникли злодії. Вони задушили жінку, а вбивство намагалися замаскувати. Відтоді минуло 12 років, а судова тяганина досі триває. Цього разу вони подали чергову апеляцію. На засіданні були і ми. Встановили в будинку кондиціонер, туди ж почепили пристрій для прослуховування, а згодом, коли господарів не було в Україні, прийшли їх грабувати. Здавалось би, ідеальний план, тільки от під час скоєння злочину чоловіки не очікували на подвір'ї будинку побачити маму господаря. У серпні 2012 року у Рівному трапилось жахливе вбивство, яке облетіло усю країну. У ніч на 22 серпня до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу. За кілька хвилин до опівночі вони знайшли там тіло жінки. Судмедексперти під час розтину з'ясували, її задушили, а вбивство намагались приховати пожежею. Як вони її мучили, катували, душили, потім топили, потім все спалили, щоб не було ніяких слідів. Виявилось, зловмисники били жінку, а потім вирішили просто задушити. Положили у воду, подивились, що вона вже мертва, а тоді підпалили повністю увесь будинок. Перед тим у неї забрали майже 10 тисяч гривень та золото, котре згодом знайшли у сховку підозрюваного на Житомирщині. І хоча затримані спершу у всьому зізналися, згодом від свідчень відмовились. Відтоді минуло 12 років, однак вироку досі немає. А все тому, що злочинці всіма силами затягують судовий процес. Один із
підсудних Павло Глобін на одному із засідань заявив, що не розуміє державної мови, а тому потребує перекладача. Щоразу вони знаходять нові причини. 25 січня Рівненський міський суд вчергове продовжив запобіжний захід обвинуваченим, залишивши їх під вартою. Втім, вони подали апеляційну скаргу, яку розглянули 14 березня. Під час судового засідання прокурор Кирило Рогальчук просив не задовольняти ці апеляційні скарги. Слід зазначити, що зазначення обвинувачення, зловживаючи своїми процесуальними правами, затягують строки судового розгляду провадження, не сприяють його швидкому розгляду у суді, тим самим всіляко намагаючись його затягнути шляхом заявлення різного роду неґрунтовних клопотань з підставних відводів учасникам процесу, симуляції поганого самопочуття під час судового засідання, відмови від захисників і замін, відмови від поінування до зали суду без поважних на те причин, що в свою чергу призводить до затягнення судового процесу. Для прикладу, у період 15-17 років судове засідання переносили через вину обвинувачення відбувати до суду 49 разів, що підтверджується відповідним матеріалом, що складалися відповідні документи співробітників Рівненського слідчого ізолятора та кримінального суду, які знаходяться в матеріалах кримінального провадження. Вказані обставини свідчать про небажання сторони захисту, зокрема обвинувачених, завершити судовий розгляд кримінального провадження та намагання його затягнути. Крім того, напередодні 13 березня той самий міський суд знову продовжив запобіжний захід обвинуваченим у жорстокому вбивстві Зінаїди Ремчук. Відтак, попереднє рішення, яке й оскаржували чоловіки, вже втратили свою чинність. Порадившись, колегія суддів частково задовільнила апеляційні скарги підсудних. Колегія суддів ухвалила апеляційні скарги захисників та обвинувачених задовільнити частково. Ухвалу Рівненського міського суду від 25 січня 2024 року про продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою Глобіну та Матюку скасувати. Відмовити в задоволенні клопотання прокурора про продовження обвинуваченим Глобіну та Матюку строку дії запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Ухвала апеляційного суду набирає законної сили з моменту проголошення. Оскарження в касаційному порядку не підлягає. Тож підозрювані лишатимуться у СІЗО і надалі. Як стверджує представник потерпілих, на волю їх випускати в жодному разі не можна. Адже це може негативно повпливати і на ситуацію в місті. Бо ж, на його думку, чоловіки одразу втечуть на окуповану територію та будуть допомагати ворогу. Матюк, він взагалі не з Рівного. Він же громадянин, кстати, Росії, я про це забув сказати. Якщо його відпустити, він же одразу і втече, і мало того, у нього така люта ненависть до міста Рівного, що він буде робити все можливе, щоб нагадити мешканцям. Разом з тим Володимир Бінковецький розповідає, син вбитої жінки буде боротись до останнього, аби вбивці його матері понесли справедливе покарання. Попри будь-які маніпуляції та затягування слідства, вирок все одно виносять. Тож пам'ятайте, перш ніж вчинити злочин, добре подумайте, чи варті кілька тисяч людського життя. Бережіть себе та своїх рідних та не ставайте героями нашої програми. Бувайте!